Чернігівський національний технологічний університет має доволі велику паркову територію навколо своїх корпусів, яка геть не давала спокою активним студентам-гуманітаріям. Вже довгий час точилися перемовини між студентами, викладачами, що робити з тими територіями, тому що багато з них пустує. І на місці, де зараз немає нічого, крім якихось дерев, кущів, може бути дуже гарні об'єкти, арт-проекти, арт-об'єкти, які будуть приваблювати не тільки мешканців нашого міста, а й гостей міста. Так з'явилася ідея на території університету створити декілька мистецьких об'єктів. Але головне їх завдання – бути не просто красивим доповненням ландшафту, а ще й стати певним нагадуванням про необхідність щось робити з побутовими відходами. Трешарт – це напрямок сучасного мистецтва з використанням сміття та вторинної сировини. Ми застали розвиток, ми за екологію нашого міста, зокрема нашої планети, тому ми от використовуємо власне вторинну сировину. Далі справа була за перевтіленням ідеї у проєкт, який можливо впровадити в життя. Та оскільки досвіду студентам технологічного університету не позичати, на їх рахунку вже більше 40 проєктів, то й цей не забарився. Цьогоріч в рамках програми «Активні громадяни», яку підтримує Британська рада, в Україні було профінансовано 14 проєктів. Один із них – чернігівський. Трешарт-майданчики, екопланета біля університету. Будуватимуть арт-об'єкти зі сміття та вторинної сировини студенти гуманітарних та технічних спеціальностей. Гуманітарії дівчата дають ідеї та шиють необхідні деталі, а технарі хлопці зварять та встановлять конструкції. Дуже приємно, що у цей проєкт, який ми сьогодні відкриваємо, ініціатором цього проєкту стала наша студентка. Дійсно, проєкт дуже привабливий і потрібний для міста, особливо в наш час, коли дуже багато на нашій планеті мусору. Да? Да, і дійсно, ми бачимо цю проблему дуже сильно по місту Львів, але і у нас з часом можуть з'явитися ті ж самі проблеми. Попереду у студентів ще багато роботи – розробка інсталяцій, проведення конкурсу на кращі ідеї арт-об'єктів та, звичайно ж, монтаж конструкції. Очікувані результати нашого проєкту – це є, перш за все, зручні і привабливі зони і місця відпочинку для університетів і громади міста Чернігова, позитивний імідж університету та студентства, привернення уваги до екології міста і популяризація трешарт просторів. Завершиться проєкт наприкінці травня урбан-фестом, під час якого будуть відкриті оновлені парки біля університетських корпусів.